лікарі, вчителі, пожежники, водії, будівельники. До волонтерського руху долучилися люди різних професій. Школярі, безробітні, волонтери. Місяць робіт над автомобілями видався доволі тяжким, та не пройшов дарма. Відправляємо в зону АТО два автомобіля КРАС, які ми відремонтували, які ми бронювали, які отримали з Староконстантинівської військової частини. Ще на протязі місяця відбувалася велика робота. Ми хочемо сказати, що дав би Бог, щоб завдяки тому, що зараз оголошено перемир'я, щоб це перемир'я продовжувалося, щоб не було жодних смертей. І щоб чи зброя, чи військові люди, які будуть перевозитися, наші військові, які будуть їздити в цих машинах, щоб жодний снаряд не пролетів. І щоб те, що ми зробили, дало змогу зберегти людське життя. Разом із автомобілями наші військові отримують продукти харчування, теплі речі і дитячі листи. Хочеться подякувати всім тим, хто долучився, всім волонтерам, всім жителям Чемірівець, школам, діткам маленьким, які сьогодні з самого ранку приносили речі, приносили тушонки, писали листи нашим воїнам, допомагали. Я думаю, що от те, що вони роблять сьогодні, це наше майбутнє, майбутнє нашої держави. Все, що ми зробили, дай Бог, ми кожен день говорили про одно, що все, що ми робимо, нехай воно лучше не пригодиться нашим воякам. Слава Україні! Проводжали автомобілі всім миром.